Вітаю в ефірі «Зона ризику». Діти – це наше майбутнє. Це заради них ми живемо. Для них нічого не шкода. Ані здоров'я, ані часу, ані грошей. Адже вони мають зробити те, що не вдалося нам. А ми будемо пишатися ними. Та, на жаль, інколи так трапляється, коли діти виростають, на нас чекають розчарування. І гірко визнавати, винні ми самі. Чому так сталося і що робити? Про це наша передача. Панове, коли ми говоримо про батьківські помилки, які з них, на ваш погляд, найдорожче коштують батькам і чого не можуть простити діти? На мій погляд, насамперед, діти не прощають байдужості і діти не прощають відсутності любові з боку батьків. Це, на мій погляд, дві самих важливих речі. А все решта можна вчитись в процесі навчання, спілкуватись, домовлятись, встановлювати взаємні якісь обов'язки, правила. І тоді, мені здається, все інше можна поправляти в процесі росту. І, мабуть, найбільша помилка – це не відважитись стати батьком або мамою. Звичайно. Звичайно, це так. Якщо люди бояться саме стати батьком або матір'ю, бояться впустити в своє життя нову ідентичність – я батько, я матір – звичайно, це також помилка. Світлана, на ваш погляд? Ну, на мою думку, створити сім'ю – це не є проблема. Зараз можна створювати сім'ї, тільки досягнувши певного віку. Головне – це втримати ці сімейні відносини в позитиві, в гармонії, для того, щоб передати якраз гармонійно-позитивний досвід своїм нащадкам і виховати їх в такому ключі, щоб вони могли з гордістю казати, що це так, в мене є сім'я, в мене є батьки, яких я люблю, які мене люблять, які мене завжди підтримують. На жаль, сьогоднішній час такий, що люди постійно намагаються чогось досягати, якусь славу, багатство, можливо, владу. І вони забувають про родинне тепло, родинне вогнище, родинне коло, забувають про те, що дітям більше потрібно не це, от, скажімо, якесь там грошове заохочення. Їм потрібні теплі емоції, теплі слова підтримки. Їм потрібно просто розуміння і прощення. Василь Миколаївич, батьківські помилки мають якісь етнічні забарвлення? Чи це глобальні помилки всіх батьків, які населяють планету Земля? Ні, я повністю погоджуюся із висновками і думками присутніх у цій студії. Я також переконаний, глибоко переконаний, що найголовнішою проблемою, яка створює конфліктно-гетьманську сім'ї, це є відсутність взаєморозуміння. Вона досягає таких меж, що люди стають, діти і батьки стають байдужими один до одного. І на основі цієї байдужості розвиваються всі ті негативні процеси, які є у нашій державі. Це вже стає звичною нормою не тільки не цікавитися дітьми і не цікавитися батьками, а просто кожен живе у своєму світі. І пані Галина? Напевно, найбільша помилка – це та, коли дитина випадкова в сім'ї, і це підкреслюється. Є випадки, коли батьки прямо говорять, що ти не мала народитися і так далі. Тобто можна говорити про те, так погоджуватись з пані Марією, що любов – це найбільше, що можуть дати батьки своїм дітям. От, і сім'я, батьківська сім'я має бути для них джерелом безпеки, осередком тепла, любові і безпеки, куди вони завжди можуть повернутися, де вони можуть бути будь-якими хорошими, поганими, красивими, розумними чи ні, от, де їх будуть любити просто за те, що вони є. І давайте зараз послухаємо, що ж думають самі батьки тернополяни про те, з дітьми якого віку найбільше клопоту виникає і, власне, що в їхніх силах. І що думають діти про батьків? Основна проблема, мені кажеться, це діти, які не мають уваги батьків. Оце проблема, тому що вони потім стають на хибний шлях, починається наркоманія, алкоголізм. Це, по-моєму, основна проблема, на яку потрібно звертати увагу. Проблем багато нашими дітьми в теперішній час. То, в першу чергу, це комп'ютери. І не хочеться забороняти комп'ютери, але водночас то дуже шкодить на виховання і на спілкування. Діти сидять в комп'ютері, не знають спілкування з людьми і всього. У мене старшому сину, і ми з ним дуже боремося. 11 років на рахунок комп'ютера – це дуже тяжко. От на ваш погляд, з дітьми якого віку проблем найбільше? Ну, я думаю, в віку, коли в них перехідний вік, тоді трошки важко з дітьми. А так, я думаю, діти піддаються поки що впливу батькам.
А які проблеми найбільше у будь-якому віці? Про що варто говорити? Ну, зараз трошки діти такі неслухняні стали. Більше впливає на них комп'ютери, такі мультики жорстокі. Ну, трошки важко, якщо чесно. Але в якому віці? Ну, я знаю, думаю, до 18 років. Навіть вже до 18 років важко з дітьми в вихованні. Які поради ви хотіли би отримати від психолога, наприклад? Що цікаво було би почути? Як виховувати дитину правильно, щоб вона себе почувала в суспільстві потрібною і, ну, потребуваною в суспільстві, я думаю. Ну так, не знаю. А як, мама, чого ви боїтеся найбільше? Боюся дуже впливу поганого на дитину, от зі сторони там, вулиці. В общем, від малого до великого то треба переживати, але вже старші, вони вже більше помилок роблять, і за ними треба переживати, і треба дивитися за ними. А на ваш погляд, батьки яких помилок найчастіше припускаються? Не звертають уваги на дітей. Робота, робота, робота. Немає часу, все на роботі, а діти самі собі. Яку компанію попаде, таким і стане. Після 10, 11, 12 вже там вже починаються перші проблеми, вже такі більш-менш серйозні. А які це проблеми? Ну, які? Ну, допізна вже хочуть гуляти десь, без маминого дозволу вже не слухаються, вже самостійнішими хочуть бути. А яких помилок батьки припускаються з дітьми такого віку? Я думаю, яких помилок. Лично я, мабуть, хочу дуже сильно їх контролювати, не виходить. Щоб дитину неправильно за її вчинки наказати. Це найбільші помилки. А з дітьми якого віку помилок можна припуститися найбільше? І взагалі з дітьми якого віку найважче? Найважче – 16-річного. А які проблеми в такому віці? Ну, вона вже своя особистість. І тяжко. Виховати, по-перше, треба нормально. І в хорошому стані приходити додому, якщо не в п'яному. І бажано не курити біля дитини. Не знаю. Ми якого віку, на ваш погляд, найбільше проблем? Ну, напевно, що підросткового, коли вони вже починають вже більш розуміти, що таке вулиця і так далі. Тобто це проблеми, пов'язані зі впливом іззовні? Так. Батьки мають право на помилки. Ну, я знаю, то швидше маму треба запитувати, які помилки, але кожне покоління має право на свої помилки. А яких помилок найчастіше батьки припускаються? Батьки загалом? Ой, загалом? Ну, напевне, в більшості вторгнення в життя власних дітей хочеться чогось порадити більше. Ну, певною мірою якось. Колись ви також будете мамою. Яких помилок боялись би ви? І на ваш погляд, з якими дітьми найскладніше? З дітьми якого віку? Ну, все-таки, напевно, перехідний вік. Як взагалі, от як всіх, так? Перехідний вік. От батькам, здається, найважче знайти спільну мову з дітьми. Які проблеми з дітьми перехідного віку? Ну, я знаю. Певно, спільна мова. Так, так, так. Знайти, щоб знайти спільну мову, я так думаю. Саме головне. Ваша донька вже старша, ніж перехідного віку. Як вирішували ці проблеми? Ну, мені якось легко вдавалося, знаєте, я б сказала, що в мене знаходили спільну мову, так, з своїми. Мамою, як? Так. Який секрет? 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 Мамина любов до себе і повага до батьків. Це насправді, якщо поважати один одного, то, я думаю, проблем не буде ніяких. Тільки мають право на помилку, ну, конфлікти виникають часто цим. А через що виникають конфлікти? Батьки деколи не розуміють дітей. І діти також деколи не розуміють батьків. А чому вони не розуміють один одного? І взагалі, через що конфліктують? Ну, батьки часто переживають про своїх дітей і, можливо, деколи занадто багато піклуються про них. В якому віці конфліктів найбільше? Тобто, якого віку мають бути батьки, якого діти? Наприклад, діти підліткового віку, ну, там 15, так 16 років, а батьки, скоріше все-таки, старші, ну, там, за 40, бо мені здається, що молодші батьки якось, може, розуміють, хоча я не знаю. А от ви колись будете також мамою. Яких помилок ви боялись би найбільше? Що боїтеся зробити не так? От, і яку консультацію хотіли би почути від психологів?
Напевно, найбільше боюся, щоб дитина виросла, наприклад, якось, як сказати, не такою, як би я хотіла, але я не знаю, як пояснити. Вона не виправдає ваших сподівань, так? Так, не виправдає моїх сподівань, і вона... Скажи щось. А якою би ви хотіли бачити свою дитину? Не знаю, наприклад, я в першу чергу чесною людиною. Мені би дуже хотілося, щоб в мене з моєю дитиною були щирі та відкриті стосунки, щоб ми могли дійсно поговорити. І тоді, коли просто йде щира відверта розмова, тоді залагаються всі непорозуміння та конфлікти. І, можна сказати, проблем стає менше. От дитина з вами відверта. Вона каже, зараз я піду на дискотеку, прийду пізно і п'яний. І що ви, як мама, маєте йому сказати? Ну, як на мене, це трошки... Напевно, дачі ми тоді треба обмежувати дитину. Наприклад, якщо вже йти, то кудись, то до 10-ї або максимум до 11-ї. Дитина також має розуміти, що... не все дозволено, так, що погано, що добре. Тобто ви кажете, не пий багато і приходь в 10-ті, так? Ні, взагалі, має знати, що пити це шкідливо. І... Вона просто знає, що пити це шкідливо і що потрібно слухати батьків і приходити вчасно додому. Більше слухати бажання дітей і все буде добре. А якщо ці бажання не збігаються з вашими, якщо ви знаєте, що те, чого хоче дитина, їй шкодить? Тоді знайти якийсь компроміс і вирішити ситуацію. А про що хотіли би почути у нашій передачі? От з дітьми якого віку, на ваш погляд, проблем найбільше? І що це за проблема? З підлітками. Найбільше проблем... А які проблеми виникають з підлітками? Ви себе підлітком вважаєте, чи ви вже переросли цей вік? Ще вважаю. Я не знаю, які проблеми. Не слухаємо батьків, і з того всі проблеми. А чому не слухаєте? Хочемо одне, а батьки хочуть інше. Отже, найбільше проблем в батьків з підлітками, а в підлітків з батьками. Де шукати порозуміння? Ці проблеми вічні. Ці проблеми були в наших прадідусів, прабабусь, в наших батьків. Тому що кожне покоління, вона хоче свободи для себе і обмежень для своїх нащадків. Чому так відбувається? Тому що, можливо, всі ми дорослішаємо і забуваємо про ті солодкі миті дитинства, коли хотілося то, що не можна. І чомусь ми починаємо давити, забороняти. Отут була така фраза – контролювати. Для чого контролювати? Згадати себе. Чи було нам приємно, коли нас тотальний контроль? Ми ж навпаки йшли наперекір. А підлітковий вік – це вік бунтарства. Це вік, коли дитина вже хоче бути самостійною особистістю. Свої погляди, свої переконання. І батьки, коли в цей момент цю дитину душать, що хорошого вони роблять? Дитина може піти різними шляхами. Тут можуть бути втечі з дому. Дитина чому починає вживати алкоголь, наркотики? Тому що як намагання показати, наприклад, свою незгоду з позицією батьків. На зло батькам. Не завжди діти йдуть в щось погане, тому що їм там комфортно. Вони таким чином показують свій протест. Вони протестують від того, що колись батьки розірвали з цими дітьми емоційний зв'язок. Батьки були зайняті, вони завжди піклувалися про гарне майбутнє для своєї дитини, і вони приділяли мало часу. Віддавали своїх дітей на виховання бабусям, дідусям, тіткам. Вони їхали за кордон для того, щоб заробити гроші для кращої долі своєї дитини. Але в цей же ж самий момент вони... вбивали все, скажімо, ніжне, емоційне, прекрасне, оцей зв'язок. Як можна спілкуватися відверто з дитиною, коли деколи просто батькам немає часу вислухати ту дитину? От, власне, контроль нібито погано, але ж поцікавитись, як в дитини справи, можна? Дивіться, наприклад, на мою думку, я від народження дитини, я завжди говорю так, треба до дитини відноситись, як до дорослого, тобто не сюсюкатися з нею, не робити, як наші помилки батьків. Це ж, по-перше, сюсюкання, воно не тільки, скажімо, трошки впливає на процеси виховання, воно ще й...
В дитини виробляється мовлення не таке, як треба. А якщо дитина відчуває, що до нього батьки як до рівного відносяться, як до дорослого, дають йому певне, наприклад, обов'язки. І дитина має їх виконувати. Дитина виростає в атмосфері того, що із дитинства, з малечку навчають правильно спілкуватися, правильно їсти, правильно смаком вдіватися. Наприклад, слідкувати за своїми речами, навіть за іграшками. Жити в певних, скажімо, таких обмеженнях мають бути такі, що дитина знає. Мені треба прокинутися, зробити зарядку, поснідати, наприклад, чи приготувати сніданок. Треба вчити всього з малечку. Не тільки досвідом і прикладом батьків, але й давати дитині можливість помити посуду, а не кричати, на що ти лізеш, ти, наприклад, чи погано зробиш, чи розіб'єш. Давайте можливість дитини, вона пізнає світ. Їй подобається це робити, хай вона це робить. Вона хоче мити підлогу дитина в 3 роки, хай миє. Ну і що тут страшного, якщо вона воду розіляє? Це не є проблема, але дитина буде відчувати себе рівною, і вона буде відчувати. Але, мабуть, все одно всі ці процеси дитина з маличку має виконувати під наглядом. От коли це нагляд, коли це контроль, коли це цікавість, коли це вже, знову ж таки, контроль. Нагляд і тиск, і контроль – це різні речі. Батьки мають ставати друзями для дітей, але не тільки, як це кажуть, жандармами. Якщо в дитини щось не виходить, не треба її пригнічувати, давити. Треба просто сказати, в слідуючий раз в тебе вийде краще. Або нічого страшного в цьому немає. А як правило, в нас виходить, якщо дитина приходить з вулиці, наприклад, в запачканому одязі, чи в подертому взуті, реакція батьків яка? Вони починають істерику, що ось ти вийшов такий, ти як ти міг. Ну це ж дитина. Або тоді не вдівайте в його в якісь гарні речі на вулицю, який може він пошкодити. Або не загострюйте увагу на тому, що от проблеми з грошима. Тому що дитина буде рости в такій атмосфері, що так, проблеми з грошима, він буде вчитися заздрити, ненавидіти. Тобто негативні емоції – це ж дитина вчиться від батьків. І потім переносив своє життя. А потім він ці негативні емоції направляє, проєктує на своїх же батьків. Скільки є випадків, коли батьки не змогли поступити в певний навчальний заклад чи здобути певну професію, яку хотіли, тільки тому, що на них був тиск їхніх батьків. І потім, народивши власних дітей, вони проєктують цю ж саму проблему вже на них, починаючи тиснути і заставляти тих дітей прожити їх власне життя. Вони проєктуються на них. Про це ми поговоримо згодом. Давайте повернемося до тих інтерв'ю, які ми почули. Там досить часто згадували про вплив поганої компанії, про поганих друзів, про вплив інтернету. Якщо мама цікавиться, з ким ти спілкуєшся, на які сторінки в інтернеті ти заходиш? Нібито це нормально. Але коли починає обмежувати, це також нормально чи вже ні? Якщо починається обмеження, то дитина може піти в інтернет-клуб і зробити там те, то що вона не може, забороняється їй вдома зробити. Зараз це не є проблема, тому що батьки дають дітям гроші, і вони не перевіряють, на що ці гроші діти витрачають. Чи це є цигарки, чи це алкоголь, чи це є інтернет-клуби. То, що забороняється вдома, то дитина, скажімо, робить на стороні. З друзями чи без друзів. Ну, а якщо мама розуміє, що це те, що дитина робить разом з друзями, це відверто її шкодить? Тоді мама повинна з дитиною поговорити, пояснити шкідливий вплив цього всього. Або, наприклад, інтернет, зараз це не є проблема чи комп'ютери, а можливо мама, скажімо, не думає про те, що в неї росте дуже мудра дитина, яка може потім стати така, як Білл Гейтс. Правильно? І заробляти гроші. Це буде її професія. Ну, я гадаю, Василь Миколаївич, давайте так. Так само захоплюється інтернетом. Я хотів включитися в процесі розмови, але якось ще ми не звикли перебивати, так? Мені видається, що причини цих проблем значно глибші і значно серйозніші. І ще я хотів би побажати нам усім у цій студії, щоб бути цікавими для глядачів в тому випадку, коли ми вийдемо за рамки буденності. Що є, що не можна, як це є, з якимось порадами. Ми повинні побачити ту межу, де люди не бачать закономірності, не бачать причин і наслідків. На мою думку, причини відчуження батьків від дітей і дітей від батьків є значно глибші. Це соціальна зона ризику, це моральна зона ризику і це медико-біологічна зона ризику. Якщо буде можливість, я їх
поширено характеризую, але хотів би сказати, соціальна зона ризику, що це таке є? Ну, ось не секрет, що ми живемо у отруєному світі. І отруєне буквально все. Морозиво, ковбасні вироби, молоко, вода. Ну, ось факт, за даними Всесвітньої охорони організації здоров'я, в Україні, у нас в Україні, найгірша вода у всьому світі. Лише 16% селян, сільських жителів, п'ють чисту воду. Все інше вода має домішки мінеральних добрив. Василь Миколаївич, ми про це стільки чуємо останнім часом. Чому в нас не розвинулася аквафобія? Скажу, я зараз скажу. Дозвольте я закінчу думку. Друге. Усі молокозаводи зі 100 грам молока роблять 200 грам молока, додаючи туди пальмову олію. У всіх ковбасних виробах є нітрити і нітрати натрію. Вони не потрібні, але вони підсилюють смак. І ось ця зона ризику, вона є тим тлом, на якому розвивається сім'я, в чому вони живуть. Діти хворіють, діти стають нервово нестійкими, діти попадають у стрес, так само у ці самі проблеми попадають батьки, і між ними не може виникнути, ну, розумієте, нормальне, гармонійне взаєморозуміння. Тобто немає межі терпимості, щоб вислухати, щоб підправити, щоб порадити. Тому є заборона. І тут хтось сказав, вплив має бути. Вплив – це насильство. Вплив має бути, але який вплив? Вплив має бути авторитету, вплив логіки, вплив моральної поведінки. Це стосовно зони соціального ризику, стосовно зони морального ризику. Ну, ось я живу на Східному масиві, рядом зі мною є студенти кооперативного технікуму і студенти вищого професійно-технічного училища. Вони тікають від своїх учителів до нас у цей магазин «Східний». Там є такий закоулок, де п'яні чоловіки вечором там виконують свої потреби. Вони туди тікають і там палять. Це діти переважно із сільської місцевості, які вирвалися у місто. Але є такі дані, але є такі дані, що якщо юнка починає палити з 14 років, то до ретропродуктивного віку, до 32 років, вона випалює 32 тисячі цигарок. Ну як може тепер народитися нормальна, здорова дитина, аби вона не капризувала вночі, аби мама висипалася, аби батько був задоволений цією дитиною, і щоб вони не намагалися комусь її збути. Це тільки один із факторів моральної зони ризику. Я вже не говорю про алкоголь, я не говорю про наркотичні речовини, я вже не говорю про те, що... Ну, ось, знову ж таки, всі ви пам'ятаєте Нечуя Левицького, «Кайдашева сім'я». 32 гостей, це мої дослідження, 32 гостей за все весілля випили літру 850 грам горілки. Ну, самогонки. Вони випили сулію, плюс не вистачило цієї місткості сулії, пішов він до шинкаря і взяв ще 250 грам. У сулії півтора літра. Чому так мало пішло? Ну, тому що просто не пили. А жінки навіть не знали, що таке горілка. Вони пили наливки, слив'янки, вишнівки. І ясно, що організм був у матері здоровий, і це було запорука народження здорової дитини. Сьогодні, ну ось я такий прикол прочитав у Україні молодій, що мовний бар'єр зникає. Ні, російські спеціалісти визначили, що мовний бар'єр зникає, якщо на трьох випито літру горілки. Розумієте, у цьому жарті є серйозна річ, і п'ють усі. Я абсолютно переконаний, що коли жінка вже не п'є вино і не п'є шампанське, а каже мені білої, біленької, то вже вона мала декілька разів токсикоз, капітальний токсикоз. Вже її кудись волочили, щось з нею вже було. Бо вона вже вином звичайним не напивається, не отримує той рівень задоволення. Як тепер цей жіночий організм, який прокурений і пропитий, може мати нормальні стосунки із своєю дитиною? Мабуть, про це варто запитати в пані Марії.
Я займаюся більше консультативними прийомами і займаюся вагітними жінками. Так, і дійсно, на сьогоднішній день хочу сказати, що рівень здоров'я вагітних жінок, він, напевно, мріє стати кращим колись. Але це залежить від кожної цієї жінки. Залежить від того, наскільки здоровий рівень життя вона буде вести, наскільки вона буде прагнути до народження здорової, власне, своєї дитини, і для того, щоб і нащадки в майбутньому були здорові. І тому, звичайно, що тут треба приділяти багато уваги, власне, основним життєвим цінностям, і якщо в них є здоров'я на першому місці, духовність, намагання передати майбутньому поколінню щось позитивне, то жінка буде, ну, над цим старатися, цим перейматися. Пані Марія, що молодої матері, це мама, як правило, стає від 18 до 25 років. В неї ще є ресурс, внутрішній ресурс усіх органів, і тому оці впливи, оці, вони не так діють, але потім цей ресурс зникає, і дитина не може народитися у жінки, яка палить. Ну, ви, думаю, ви бачили, коляска у парку, мама сідає з такими ж подружками і палить цигарку. Отже, тут, якщо говорити про цей вплив, то або про ці наслідки, то треба мати на увазі, що батьківство – це не тільки самоусвідомлення цінності, батьківство – це взагалі відповідальність перед своїми дітьми за те, не тільки якими вони виростуть вихованим чи не вихованим, якими вони взагалі стануть громадянами своєї держави. Ну, нарешті, медико-біологічні зони ризику. Тут взагалі-то, знаєте, немає слів, тому що, ну, приклад такий, я, готуючись до цієї передачі, пішов прогулятися парком. Молода мама купує морозиво, і це морозиво дає дітям, її ще року немає. Я кажу, як же ви даєте йому морозиво, коли там є емульгатори? А вона мені відповідає, а що у нас нема? У нас вже все є. Ви помітили, що у нас, ну, не те, що помітили, я вам скажу підрахунки, у нас на сьогоднішній день стільки аптек, скільки бензозаправок. А що точніше, то аптек у 5 разів більше, ніж бензозаправок. Чому вони є? Тому що вони дають прибутки. Я, йдучи до вас, зайшов у економ-аптеку і поцікавився, ну, людину, яка мені відповісти, що він купує. Він купував протигрибкові таблетки. Одні коштують 167 гривень, другі коштують 34, треті коштують 11. Він заплатив більше 240 гривень за елементарні речі. Тобто у нього появився цей грибок. Звідки він появився? Просто так. Є просто насморк, так? Але на цьому наживаються власники аптек. Вони не просто такі, та як я. Вони такі, вони мають десь, кажучи, умовно, дах. Да? І оця економ-аптека, яку я, ну, поважав, я не знаю, що пустити в ефір, йому потрібно було 14 таблеток на 7 днів. У тому блоці 30. Він каже, дайте мені 14. Ми не можемо, це порушення правил, хоча в аптеці на Східному Ми перейшли зовсім до іншої теми. Сьогодні наша тема – це батьківські помилки. Але я говорю, і, пані Марія, відповідайте мені, будь ласка, на таке питання. Все, що розказав Василь Миколаївич, це страшно. Коли починаєш усвідомлювати, в якому світі жити нашим дітям, стає все страшніше і страшніше. Чи цього бояться мами, які не відважуються народжувати? Вам доводиться працювати з мамами, їхніми страхами. Отже, які фобії основні? По-перше, в мам майбутніх, на щастя, фобій ще немає, як правило. Тобто в них є поки що лише страхи. І якщо ці страхи, допомагати їм, власне, в поборенні цих страхів, то фобії, тобто це вже є серйозні захворювання, вони, на щастя, не перетворюються. Звичайно, що в мам є страх
народити, перш за все, дитину здорову. Так? Тобто все, що стосується цього, як її виносити, як мати хороші аналізи, як не приймати ліків, яких не потрібно, так? Що вживати, що їсти, що не їсти, як будуть пологи, як вони пройдуть, чи народиться здорова дитина, чи я буду здорова після пологів, чи буде в мене грудне молоко, а власне дослідження, які провели лікарі на сьогоднішній день, свідчить про те, що якщо мама буде довготривало годувати дитину грудьми, вона таким чином зможе закласти її хоча б мінімальне здоров'я до 30 років. Тобто це дуже важливо. І, звичайно, страхи є перш за все такі. Друге, це, звичайно, страх, для якої країни вона народжує дитину. Так, що з нею буде, що з неї виросте, що буде в майбутньому з нею, так, куди вона її приводить, в яку країну. Третій страх, і найчастіше для майбутніх мам, це, власне, чи вона буде добре справлятися з цією ролі новій, ідентичній «я мама» і, звичайно, її чоловік «я батько». Чи ми зможемо? А от, власне, ці страхи так. Мам і татів, вони збігаються, чи це різні страхи? Як правило, вони різні, тому що насамперед мама, вона виношує дитину, з її організмом відбуваються зміни. Це зміни на різних процесах, біохімічних, гормональних, так, і відповідно мама виношує дитину, відчуває нове життя. Так, батько це може відчувати лише, уявляти собі це в уяві, так, і для нього більші страхи – це економічні, для нього більше навіть уява його працює в батьківстві, це вже коли дитина більша, так, тобто, що буде далі, як підтримати її далі, як допомогти, як стати для неї батьком в ролі такого авторитету. Тобто в батьків більше такі страхи. І, звичайно, багато батьків мають страхи за здоров'я своєї дружини, за здоров'я дитини. Власне, розуміючи, насамперед, що якщо піде щось не так, то це для економічної точки зору їхньої сім'ї буде досить складно. От ви згадали про економічну точку зору, то у кого страхів більше? У зрілих людей, які розуміють всі нюанси, чи в юних, які можуть матеріально не потягнути? Ви знаєте, ну я не знаю таких досліджень чисельних про юні і старші досвіду, але з мого досвіду вік значення немає. Я зустрічала мам, які в 35 років вперше народжуючи дитину, були абсолютно не готові до цього народження, не готові психологічно насамперед. Власне, як допомогти, в який момент зрозуміти, ми готові чи ми не готові, за якими критеріями? Чи це має все ж таки зробити спеціаліст? Ні, не обов'язково це має зробити спеціаліст. Не всі ж вагітні жінки звертаються до психолога насамперед. Це навчання і ця відповідальність батьківства материнства, ви знаєте, вона починається з самого моменту їхнього народження, коли ці майбутні тато і мама були ще маленькими. Вони вчились від своїх батьків, вони проходили всі етапи цього навчання батьківства материнства. З етапу ігор в пісочниці і завершують чи, звичайно, поглядом на своїх батька і матір. Тобто вони взяли це з своєї сім'ї. І якщо всі сім'ї батьківство, материнство піднімалося на певному рівні культуральному, духовному, психологічному, значить, в принципі, ці майбутні тато і мама, вони вже якоюсь мірою готові до цього батьківства материнства. Друга річ, що ми всі не маємо на сьогоднішній день того, що було колись. І, звичайно, от як кайдашева сім'я, де діти народжувались один за один одних бавили, вони мали досвід, на сьогоднішній день цього досвіду майбутні мами і тати не мають. І опитування в нашій школі материнства доводять, що з 10 жінок тільки одна жінка бачила новонароджену дитину, дитину до місяця часу. Як правило, вони вже бачать їх після, після хрестин і так далі. Тобто, що вже говорити про те, що вони брали їх на руки, змогли там їх переодягнути, змогли їх помити чи навіть обрізати нігті. Тобто, навіть такі елементарні речі є для них стресом і будуть стресом їхнього майбутнього, якщо вони цього не будуть вчитися. А як допомогти? Ну, для того... Де взяти цю маленьку дитину, де навчити, де вони можуть попрактикуватися? Бути хто більш... дозволить, власне? Бути більш комунікабельними. Так, я впевнена, що в кожної такої жінки є подруги, які вже мають дітей. Спілкуватись з ними, обмінюватись цим досвідом, навчитись цього досвіду, хотіти цього, навіть читати інтернет, читати книги. Так, тобто на сьогоднішній день батьківство, материнство треба вчитись теж. Це, можна сказати, так дещо забуте вже для нас поняття і втрачене. І якщо в сім'ях цьому не приділялось достатньо уваги, так, або
або навіть були певні психологічні моменти, в яких батьківство материнство взагалі мало такий негативний відцінок, особливо це часто буває в сім'ях, де виховується дівчатка, що о, в Подолі нам принесеш, так, краще б ти там була хлопчиком, тоді б з тобою проблем ніяких не було, так? Тобто, якщо вже якийсь певний негативний підтекст, то це батьківство материнство буде складним, але ми не те люди, що ми вчимося в процесі нашого життя. Діти нас вчать, і ми вчимо батьків. І це такий процес вічний. Отже, з того, що сказала пані Марія, я зрозуміла таке, що ті проблеми, яких бояться наші батьки, яких от ми зустріли на вулиці, ті проблеми, які виникають в підлітковому віці, вони закладаються з маличку, ще в пісочниці. Отже, пані Галино, що в якому віці закладається і на що слід звернути увагу у віці з 1 і до 5? Ну, я хочу ще трішки повернутися до тих страхів підліткового віку. Батьки насправді бояться дійсно власне того, що це буде тяжко, от, і дійсно їм некомфортно з їхніми дорослими дітьми, тому що насправді діти перестають бути зручними. Вони починають дорослішати, вони мають свою точку зору, вони вже можуть самі робити вибір, от, і вони вже можуть собі дозволити не слухати батьків. А чи готові вони за цей батьків. Вибір відповідати? Безумовно, що відповідати вони не готові, безумовно, що вони, але знову ж таки, кожна дитина має право на помилку. От, і вже в підлітковому віці батьки повною мірою пожинають плоди свого попереднього, своєї попереднього виховання. Тобто, якщо батьки, скажімо так, наробили менше помилок до підліткового віку, то катастрофи не відбудеться. Безумовно, що це вік важкий, як вже говорилося, безумовно, що дітям самим собою важко, це перехідний момент від дитинства до дорослості, його треба прожити, і потрібні, і без конфліктів не буває, навпаки, дитина, яка не конфліктувала в 12, 13, 15 років, це катастрофа, коли 30-річна людина прив'язана до мами, і вона так і не стала дорослою. От, і в тому теж така дуже серйозна проблема. Тому елемент сепарації має бути вчасно. Тоді, коли це підлітковий вік. І інше питання, що батьки не готові відпускати. Батьки не готові довіряти своїм дітям. І ще одна така поширена помилка – це те, що батьки не сприймають своїх дітей всерйоз. Коли народжується маленький сповиточок, кусочок м'яска, такий, так, лялька жива, так? Кажуть, що перша дитина – це остання лялька. От. І якби ну, жива, ручки рухаються, ніжки там, нагодувати, запеленати. Ну що ж тут, так? Ну, тобто вона абсолютно нічим не подібна на людину, яка має там якісь свої почуття, відчуття і так далі. Безумовно, що її люблять, безумовно, що за неї, про неї піклуються, переживають. От, але дуже часто до маленьких дітей не ставляться серйозно. Не ставляться серйозно до підлітка, а тим більше не ставляться серйозно до річної дитини, до дворічної дитини, до трирічної. От, і моменти, коли батьки помиляються у вихованні таких маленьких діток, потім вилазять дуже сильно в дорослому віці різними проблемами. Але, мабуть, кожна мама, кожен тато читали Макаренка. Макаренко працював з дорослими дітьми. Всі пам'ятають цю фразу більше. Буквально зі школи, коли треба виховувати дітей. Скільки дитині років? 9 місяців. Ви на 9 місяців спізнилися. Макаренко працював уже з підлітковим віком. Я би рекомендувала батькам Януша Корчика. Там можна, в його книгах можна знайти відповідь на будь-яке питання, що стосується виховання. Такої любові до дитини, такої уваги, такого розуміння дитячої душі, певно, немає жоден педагог. І, Галина Євгенівна, давайте зараз так чітко розмежуємо, на що слід звернути увагу в рік, в два, в три, в п'ять? Ну, можна говорити про те, що в перший рік життя дитина має отримати базову довіру до світу. Тому, наскільки мама відчуває дитину, наскільки вона не просто там її перепеленала і нагодувала, наскільки вона відчуває емоційний зв'язок, наскільки враховує нюанси плачу, так, тому що дитина, крім плачу, нічим іще не реагує, наскільки вона може створити її середовище, коли, якщо я плачу, значить, в мене якась потреба, і цю потребу обов'язково задовільнять. Тобто рано чи пізно мій плач почують і виконують, так, чи мені холодно, чи мокро, чи там, чи я хочу їсти. Формується базова довіра до світу або ж недовіра до світу. Світ або приємний, прийнятний, хороший, в ньому добре і комфортно, або він страшний, жорстокий, в ньому тяжко. От. Від року до двох, коли дитина починає ходити, вона починає освоювати, світ починає
ставати великим і широким, так? Вона вже менше залежить від мами і тата, тому що вона може ходити самостійно, і не треба чекати, поки візьмуть на руки і покажуть там, що вона просить. От, вона почне освоювати предметний світ. От, пісочок може бути мокрий, може сипатися, водичка може литися і може розтектися, так? Чашка, якщо впаде, вона поб'ється. От, а от кубик пластмасу, якщо впаде, чомусь не б'ється. От, і вони починають розбирати все, що попадається їм під руки. От, і це не ламання речей, це спроба пізнати світ, тому що дитина прийшла в цей світ з нульовою інформацією про нього. І найліпше батьки, вони дають цю змогу пізнати якщо світ. Якщо батькам не ліньки і не шкода, що розсипані крупи, от, що треба потратити вдвічі, втричі більше часу на те, щоб скласти, розкласти, заховати. Якщо вони не лінуються підняти всі ріжучі там і так далі предмети, які не можна дітям давати вище. Однак дитина росте і росте поличка, на якій має лежати те, що не можна чіпати дітям. Якщо дитині дається можливість пережити власний досвід, набагато простіше. Не можна і все, так? От, набагато довше і важче треба дати ножика і чекати, чи не поріжеться. Дати голку і тикнути в пальчик, бачиш, коле? І правильний момент, так? Набагато важче дати дитині річній в руки ложку, щоб вона їла так, тикаючи поза вуха і так далі, щоб навколо неї в метрі довжини була та їжа, яку вона їла. От, набагато простіше нагодувати самі. От, але це обертається тоді негативними моментами. Тому від 2 до 3 років дитина формує або самостійність, або ініціативність, от, або вона виростає пасивною і чекає, коли хтось їй скаже, так, що їй робити. А в 3 роки зазвичай дітей віддають вже в садочок. Так, 3 роки – це особлива ситуація, це народження особистості. Я думаю, що батьки, які мали діток, прекрасно пам'ятають, що до цього часу нібито зручна, комфортна дитина раптом стає незручно, некомфортно, починає казати «я сам», починає якісь немотивовані відмови, от, починає такий з негативізмом ставитися до будь-якої «йдемо гуляти? Ні». «Не йдемо гуляти? Йдемо». Так, «дай руку? Ні. Я сама. Я сам. Я сама». От, і дитина нарешті починає виділяти себе з оточуючого середовища. Зараз це вже не 3, це може бути 2,5 роки, діти акселеровані, коли дитина говорить про себе «я», а не там Валя, Оля гуляти піде. Так, ні, дітки починають говорити «я». Вони починають розуміти. Про що це так, свідчить? Це свідчить про те, що дитина розуміє, виділяє себе із фону, із оточення. Так? Вона починає розуміти, що це я здійснюю оці зміни. Я відкриваю двері, я заходжу. Вона починає якось планувати свої дії, вона починає перевіряти, що я можу. Так? Це я поклала іграшку, чи я її кинула. Так? Це я сама зайшла в тролейбус. Я бачила таку картину, де ніяк, 5 хвилин стоїть мама під дверима, і дитина ніяк не заходить, я сама. Ні, ти не зайдеш, я сама. Поки таки мама не зрозуміла, щоб вони не зайдуть. Уже батьки, це важливо. От. І малесенька дитина, яка абсолютно не має ніякого досвіду, яка дуже може помилитися, ясно, що батькам не хочеться давати такої великої самостійності, вона може бути, я сама вирвала руку і побігла через дорогу, де машини. Так? Тобто може бути такий варіант, бо дитина ж не усвідомлює. От. Але якщо давати дитині в доступних межах, так? Тобто заборони і обмеження все рівно повинні бути. Не може бути абсолютно вседозволеність, тому що світ має бути прозорий, зрозумілий і якийсь граничний. Чи мають бути покарання до 5 років? Бо на Сході, наприклад, цих покарань немає. Кажуть, що до 5 років він король, дитина, а після 5 поки вже дитина не розуміє, за що її покарали, покарання не має змісту. Зрозуміло, що малесеньку дитину, яка тикає 2 пальці в розетку, чи цвяшок в розетку, простіше вдарити по м'якому місцю, їй заболіло. Все, ще раз, вона більше туди тикати не буде. Вона не знає, чому це, але вона добре запам'ятала, що туди цвяшка тикати не можна. Так? Покарання хороші тоді, коли дитина розуміє, за що. Років від 5 вже можна пояснити, що це недобре. От, але покарання не має бути помстою мами за свої негативні емоції. Вони не мають бути більшими, ніж той злочин, який зробила дитина. Так? Тобто воно не має бути чимось таким, що принижує дитину.
Якщо ти зробив щось зле, його треба виправити. І дуже часто покарання може бути щось, ну, щось таке. Розсипав, розкидав, прибери. Ось вам покарання. Так? Тобто дитина повинна, тоді дитина розуміє, що за будь-яку мою дію наступають наслідки. От тоді наступає той момент, коли я вмію нести відповідальність за те, що я роблю. Якщо Василь я знаю, що я зробив щось не чи добре, так само виховують і в Америці, чи, можливо, у них є якісь інші критерії? Адже кажуть, що є відмінності у ментальності українців і американців, і вони досить суттєві. Ну, безперечно, не так, принципово не так, але я би хотів дещо уточнити. Товариство, ми сказали, ми все, що ми говоримо, все правильно, але це для батьків, які вистраждали бажання бути батьком, і мама, і батько. А якщо ні, а якщо це несподівано? Отак сталося. Весілля є, дитина народилася, то дитина росте, а вони ще не готові бути батьками. І тут надзвичайно багато помилок. Я би схематично це зобразив так. Тобто ми не знаємо, скільки це внутрішня потреба бути батьком, бо батьками. А коли це наступила просто пора, що ми стали батьками. І тут мають бути різні підходи. Може, тоді віддати дитину на виховання тим, з ким їй буде ліпше? Ні. Друге, мені видається, що схематична позиція батьків та й повинна бути така. До року вона позаду них, вони її оберігають від усього, з любов'ю, з теплотою. Від року до 3 років, максимум до 5, вона між ними, тобто вона є і самостійна, але вони її чимось підтримують. А вже після 5 років вони її пропускають поперед себе, підстраховуючи у словах, у діях, у вчинках, але вона повинна набрати оцей позитивний соціальний досвід. Як це робиться у нас? Ніяк. Це робиться у нас стихійно. Тобто у нас не може, що в нас є школи, дитячі садки, але це у нас робиться стихійно, або є величезний елемент стихійності, зважаючи на те, про що я сказав раніше. Як це робиться? Ну, скажімо, я працював у таких сім'ях в Лос-Анджелесі, і там усі жінки, які мають народити дітей, незважаючи, хто вони є, ну, крім нелегалів, вони проходять суттєву материнську школу. Більше того, цю школу проходять і батьки. Більше того, батьки, це вже типово для них, вони беруть участь у народженні дитини. Мама народжує, батько є, за це все безперечно платиться, але там страховки є, батько є рядом, і дитина по черзі на грудях то у матері, то у батька. 3 дні, а після 3 днів їх уже виписують. Розумієте, це величезна подія для батька, для чоловіка, який тримає на руках оцю дитину, на грудях оцю дитину, зігріває її теплом, і він не відчуває себе віддільно від матері, яка народила. Я дуже дивувався цьому, бо знаєте, як у нас, коли батько помічає дитину, ну, коли вона вже приніс їй іграшку, вона на нього реагує. Він каже, давай пограємося, і каже, баран, буц. Mm-hmm. Розумієте, це нібито ну, такий собі український чинник, але тут є закладена глибока mm-hmm. суть. Поки що для нього він ще лялька, і ще навіть і баран. Бо з ним можна робити все, що завгодно. І тому, то коли це все так порівняти, то виявляється, що для дитини головне сім'я, там проблеми з підлітками, проблеми з трохрічними, головне домінантне середовище, то називається референтна група. Тобто, якщо дитина себе почуває комфортно в сім'ї, нема проблем у сім'ї. Якщо вона себе комфортно в сім'ї не почуває, вона почуває себе комфортно в компанії ровесників, є проблеми у сім'ї. І можуть бути проблеми серед ровесників, бо тоді не ясно, які ці ровесники. Панове, залишається лише 3 хвилини, і нам час підбивати підсумки. Що може стати профілактикою батьківських помилок? І що ж нам робити з тим всім, що ми тут сьогодні наговорили в студії?
Отже, ми говорили про те, який страшний цей світ. От, власне, як ми можемо вберегти дітей від неякісної води, від неякісних продуктів, Василю Миколайовичу? Я думаю, серйозною профілактикою це є турбота держави про своїх громадян. Іншої профілактики просто немає. Бо все те, що будуть робити батьки, що робимо ми, це локальні явища, які, ну, скільки нас подивиться, скільки нас зрозуміє, і це також випадкова річ, що вони включили. А ось коли тут є система діяльності держави у оточуючому світі, в допомозі батькам при народженні, у тому, що діти зайняті працею. Найважливіше виховання – це коли дитина зайнята працею. Якщо цієї праці немає, вона може бути де завгодно. І останнє, я не знаю, чому так сталося, останнє, я провів серед однієї шкіл дуже, дуже потужної школи міста Тернополя питання, Сократ, любите ви працювати? Всі відповіли так, але три учні відповіли, що їхні домашні обов'язки – брати пошту з поштового ящика. Уявляєте, як це вирішити? Тому то профілактика тут має бути державна, психологічна, педагогічна. І все це дасть змогу виховати достойного громадянина України. Поза цим я не бачу інших... Я бачу моменти, які можуть підправити, але не вирішити всю ситуацію. Я б хотіла додати, що запрошую всіх тернополян звертатись в школи материнства і починати виховання батьківства материнства, власне, з того моменту, коли вони одружуються і стають сім'єю. Якщо, на жаль, сім'єю не стають, це не заважає мамі самі звертатись, відвідувати школу материнства. І партнерські роди, і кесарські роди в нас є теж на сьогоднішній день. І також і мами, і тати мають нагоду знайомитись зі своїми дітьми відразу після народження, і в тому числі внутрішньоутробно, з допомогою спілкування з ними до народження, спілкування з ними після народження. Я б хотіла ще сказати тернополянам, що, на мій погляд, дітей треба розвивати, не виховувати, а, власне, в їхньому розвитку, їхній особистості. Тоді можна уникати конфліктів, і, власне, тоді це не буде складати зону ризику. Світлана, ну, в підлітковому віці. Хвора сім'я – це ознака хворої держави. В першу чергу має бути певна державна політика для того, щоб в нас функціонував інститут сім'ї. І діти мають бути бажаними, а батьківство має бути усвідомлене. Тоді не буде кризи, тому що ці перші 3 роки, 5, 6, 7, тобто це все кризові періоди становлення особистості, вони продовжуються і далі. І ті діти, які не пережили оцих криз, кризових періодів, і особливо ті діти, які не пережили навіть того підліткового віку, тому що дійсно я погоджуюся, що підлітковий вік – це, якби, скажімо так, локус контролю всіх тих проблем, які були і в сім'ї, і в дитинстві, і в проблемах спілкування з такими ж, як вони, дітьми. Потім вони в житті дають дуже серйозні проблеми. Це, скажімо так, криза 30 років і подальші кризи. Так, то вони дуже сильно можуть навіть впливати на життя, що навіть ламати це життя. І тому це все є не жарти, це є все дуже серйозно. І батьки мають усвідомлювати, що вони несуть відповідальність за майбутнє своїх дітей. І як вони підійдуть, з якоюсь відповідальністю чи серйозністю вони підійдуть до тої своєї дитини, поговорять, знайдуть для неї час. Можливо, вони врятують цю дитину від якихось помилок. Можливо, вони, скажімо так, підтримують її, простять в потрібний час. І ця дитина їм потім віддячить тою ж самою теплотою, яку потім батьки захочуть отримати в певний час від тих же дітей. Галина, я завжди дотримуюсь тієї думки, що держава – це і ми, мабуть, також. І призначення зони ризику – це навчити тих людей, які нас дивляться. І дивляться Василю Миколаївичу не випадково. Ми вже багато що їх навчили. Робити штучне дихання, виживати в найскладніших умовах. Вже сьогодні навчимо бути хорошими батьками. Хорошими батьками ми вчимося бути все життя, поки в нас є діти. І, певно, навіть тоді, коли вони виросли. Мені сподобалося, я так дивуюся, я прошу такої думки несподівано. Ось такі розумні, гарні спеціалісти, жінки. Такого не було років 10-15 тому в цій державі. Це, тому що не було психології. Була психологія, яка психологія? Ідеологічна була психологія, да? І як при такому потенціалі у нас, ну, така дівоча агресивність, у нас така величезна кількість злочинів? Я не можу дати собі відповіді.
чому так? Ну, то, певно, треба питати десь науковців, які здійснюють моніторинг таких речей, так? Тобто має бути вивчення і дослідження, якісь статистичні дані, які могли би дати відповідь на глибинні причини. От, я можу говорити про те, як особистість, так? Тобто як сім'я, як малесенька складова впливає на формування особистості. І найголовніше, що можуть зробити батьки для своєї дитини, враховуючи, що ми не завжди впливаємо на державні процеси, але ми завжди впливаємо на той, на ту сім'ю, в якій народжуються наші діти. І ми можемо в першу чергу бачити дітей як частину себе, але як окрему частину, як щось інше, якогось іншого, так, ніж ми самі. Розуміти потреби і іноді повертатися в своє дитинство. Я думаю, що якби батьки за своїми великими дорослими клопотами згадували, як коли вони були дітьми, і які потреби були тоді в них, чого хотілося їм тоді, і отримали вони це чи не отримали, то процес виховання здійснювався б дуже легко. Я даю своїй дитині те, чого не вистачало мені, або даю своїй дитині те саме, від чого я тоді отримав задоволення, і дивлюся, підходить це моїй дитині чи ні. Якщо підходить, ура, я на правильному шляху. Якщо отже, не підходить, любі глядачі, любіть своїх рідних, адже саме любов долає усі труднощі. І хай ризику у вашому житті буде якнайменше. Зустрінемося.